це Пледік, це коробка. Її дочка Sailor Moon, така з сердечком на лобі. Це біленька ромашка. Ото біленька, то що йде з того боку, це коза. Корова-коза. Фермерка Анна Нечепорук розповідає, як назвала своїх корів. Їх у неї зараз 23. Кожна має кличку. Тварини увесь рік живуть під відкритим небом. Їх не доять і не вбивають. Вирощують на продаж під корову. Така моя дівчинка, моя красуня, Мартуська. О, тати, що? Бички в мене один дорослий, борзий, біткоін, подросток і 7 отаких тих пупсиків цьогорічні. 5 теличок цьогорічніх і минулорічніх 4. 2 – це пейбейме і кінь-зірка. Ми ними нічого не робимо, просто вони в нас для краси. Анна Нечепорук каже, тварини випасаються на полі площею 12 гектарів. Зараз їх контролює електронний пастух. За словами Анни, цю справу вони з чоловіком перейняли від бабусі 2 роки тому. Їх ніхто, тих корів, вже останні роки не доїв. А тут приїхали ми, такі розумні, телятко забрали, наче апарат вчепили до корови дою. Той наш доїльний апарат літав по всьому хліву, тому ми вирішили не відлучати телят від корів, і в нас телята всі цього року вирощені на коров'ячому ГВ. Одна із освіт Анни – юрист, але тепер жінка вміє приймати пологи у корів. І от ми приймаємо пологи, оцих перших 2 години вони найвідповідальніші, тому що треба проконтролювати, як телятко народилося, подивитися, чи все з ним добре, дуже швидко видаєте корову і ось цим молозивом нагодувати теля. Анна та Тарас Нечепоруки за освітою історики. У село на Дережнянщині переїхали під час карантину з Вінниці. Тарас Нечепорук каже, тут він прокидається разом із сонцем. Зимою мені треба вставати залежно від того, коли просипаються корови, тому що вони зимою прокидаються і одразу кудись йдуть мандрувати, в ліс пастися. Так як на зиму у нас не вистачає території, ми їх годуємо сіном, але вони звикли до того, що вони постійно рухаються і пасуться. Я виходжу разом з ними, у них є GPS-трекери. Сіно зберігають у нежилих будинках. Їх сім'я тут придбала 10. У селі заселених ще є 9 хат. До найближчого магазину 5 кілометрів. Анна каже, не жалкує, що переїхала сюди, бо під час війни приймала вимушених переселенців. Ні разу я ще не пожалкувала про те, що я переїхала. Далі почалась війна, і тепер я зрозуміла ще більше, що я на своєму місці. Тому що від початку війни до нас, в нас було більше 40 людей. Свій будинок сім'я ремонтує. Поставив бойлер, пральну машинку, і в мене гаряча, холодна вода, туалет, душ, в мене все в будинку. Воду для тварин беруть зі свердловини в бочки. Крім корів, розповідає Тарас Нечепорук, вони тримають качки, кури та цесарки. Корм для тварин частково купують. Там 50 на 50 виходить. І купуємо, і що встигає, то сам заготовляє, тому що часу мало, і такої техніки у мене немає великої. У мене звичайний мотоблок з косаркою і з граблями. То я вже останній свій виводок цесарок, бо я їх інкубую всіх продала, щоб мене лис їх не з'їв, бо це було дуже обідно. Я стояла по годиннику, 6 годин лис біжить з лісу на мене. Тарас Нечепорук каже, у майбутньому вони з дружиною планують розвивати зелений туризм та проводити екскурсії. Вікторія Мельник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.